Польща, Словаччина, Угорщина, а сьогодні і Румунія ввели заборону на транзит продовольчих товарів з України. Який вплив та які наслідки цих рішень в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Ми далі продовжимо обговорення цієї та інших аграрних тем із Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, Польща, Угорщина, Словаччина заборонили імпорт українського зерна. Якими будуть наслідки? Наскільки значний ринок ми втрачаємо через це, якщо втрачаємо? І що відбувається зараз на дипломатичному фронті? Зараз на дипломатичному фронті відбуваються активні перемовини і, відповідно, досить така напружена, інтенсивна робота з залученням, в тому числі, представників цих країн, звісно, України та Європейської комісії, тому що все-таки ми маємо всі пам'ятати, що ці країни є членами Європейського Союзу, де є однозначні правила стосовно торгівлі, в тому числі зовнішньої торгівлі. І вони мають бути однакові для всіх учасників членів ЄС. В цілому, після початку війни, повномасштабного вторгнення, через блокування морських портів було перенаправлено багато продукції сільськогосподарського призначення через західні кордони. Тобто вона фізично їхала через Польщу, Чехію, Словаччину, Польщу, Словаччину, Угорщину, Румунію. Звісно, що більшість цієї продукції їхало транзитом, оскільки ці країни не є найбільшими споживачами цієї продукції в Європі і самі багато виробляють. Тому в абсолютній більшості ці країни, їхня логістика була використана для транзиту сільгоспродукції в інші країни, як Європейського Союзу, так і треті країни через відповідні порти цих країн. Ну, абсолютна частка безпосередньо цих країн в споживанні української агропродукції не є значною. Там не становить більше сумарно 8-10%. В основному вони використовувалися для транзиту на інші ринки. Пане Тарасе, я правильно розумію, що, в принципі, незважаючи на те, що ЄС, як ви сказали, і правила, для нас зробили виключення, але зараз ці виключення вже починають справляти ефект на економіки країн Євросоюзу, і тому потрібно шукати якесь інше рішення? Зараз якраз кожна зі сторін представляє економічні аргументи, який дійсно є ефект, оскільки війна в Україні, вона спричинила, на жаль, зростання міжнародних цін в цілому, тому мала неоднозначний ефект на різні сільськогосподарські країни. Ті країни, які історично були більше експортерами, ніж споживачами сільгоспродукції, то в них економічний ефект навіть вийшов позитивний за цей період. Тому зараз якраз дійсно по кожній позиції, по об'ємах і цінах це співставляється з врахуванням міжнародної цінової кон'юнктури і обговорюється. Нам здається, що в цілому все-таки, і це є в висновку одного з європейських комісій звітів, що постачання сільськогосподарської продукції з України навпаки допомогло стримати інфляцію в Європейському Союзі. Тобто вона в них була значною, але без цього постачання вона була би ще значно більшою. І це є дійсно в звіті включено. Тому зараз дискусія по цьому всьому триває і надіємося, що все-таки, кажуть, здоровий глузд та на цифрах можна буде зафіксувати, що перш за все нам вигідно співпрацювати, в тому числі в галузі АПК. Які причини цієї кризи та як швидко вдасться її подолати? Ми запитали у редактора економічного відділу «Укрінформу» Оксани Поліщук. Як відомо, зараз відбуваються переговори України із Польщею, де заблоковане наразі постачання агроекспорту українського, як і в ряді інших країн Європи. Ми спілкувалися з людьми, наближеними до переговорів, і нас запевнили в тому, що ця проблема виникла, скажімо так, у політичній площині, не в економічній. Тому, як усі політичні проблеми, вони будуть
вирішенні процесі переговорів, і очікується, що ці переговори не будуть затягуватися, тому що питання все-таки стоїть гостро, і його потрібно буде вирішувати. В чому складова політична всієї цієї кризи? В тому, що в Європі є певне сильне агролобі, яке, власне, провокує питання захисту свого ринку. І тому зараз в деяких країнах європейських мають бути вибори. Відповідно, політичні сили певні хочуть зіграти на певних протиріччях постачання зернового і продовольчого експорту з України. І це питання буде вирішуватись, скажімо так, більше в політичній, чим в економічній площині. Очікується, що це займе десь 2-3 тижні або до місяця. Тобто не так уже й довго це все буде продовжуватися. Є певні протиріччя в самій європейській, в Євросоюзі стосовно питання постачання агроекспорту. Всі розуміють, що припинення постачання продовольства з України значно підвищує ціни на внутрішніх ринках Європи. І це вже починають відчувати європейські споживачі. Тому, якщо мова йде про якісь рішення, то швидше за все вони будуть швидкими, оскільки люди дуже швидко відчують наслідки цього припинення цього нашого експорту. Є інформація про те, що зараз Україна має досить сильні переговорні позиції в цьому процесі, і більше питань лежить всередині самого Євросоюзу. Єврокомісія дуже швидко буде розмовляти з своїми, скажімо, членами Євросоюзу про те, що так робити не можна, в одноосібному порядку зупиняти експорт. Ми очікуємо, що проблема буде вирішена, і для українського експорту вона не буде значною, тому що щомісячні обсяги постачання зерна через суходолом, які йдуть от в ті країни, які намагаються заблокувати нам цей експорт, вони складають до 40% всього обсягу зернового експорту. Тому це великі обсяги, але не настільки критичні, щоб зовсім зламати нам роботу всього загального зернового коридору.